17 березня на позачерговій сесії Мукачівської міської ради депутати детально обговорили питання готовності міста до наступу коронавірусу та карантину у краї. Лікарня проведено шпитальний режим. Поліклініка закрита. Звичайні відвідувальні лікарі повністю закриті. Лікарня працює тільки в електронному режимі і невідкладно. Тобто хірургія на відкладно, яка не шкодить лікарі, не буде шкодити здоров'ю людини, або життю людини також зупинена. Ми маємо чітко розуміння до цього поставитися, є спеціальний режим. Фактично надзвичайний стан. Міський голова наголосив, що до закладів, які не зачинятимуть під час карантину, віднесли не лише аптеки, АЗС та продуктові магазини. Сюди також входять магазини, в яких продають засоби особистої гігієни, дитяче харчування та зоомагазини. Банки, поштові відділення та інші державні установи працюватимуть у спеціальному режимі. Роз'яснили сьогодні, в якому режимі працюватиме місцевий так званий «зелений ринок». Тільки харчова зона, вони сьогодні проводять готовчі заходи, ми вчора з ними проводили роботу. Продовольча частина буде працювати, але також спецрежим. Перевірка температури на вході, мають бути спецзасоби у всіх працівників, які працюють, не заражені. Також мають просунуті бутильоти, місцем більше, не менше 3 метрів між рядами і так далі. Люди мають фреш-продукцію, ми чітко розуміємо, що джинси, майки можна закрити і продавати, але молоко, масло, йогурт, повинні бути не діти. Надалі також будуть вирішуватись питання із податками для підприємців, які під час карантину не можуть займатися своєю діяльністю, відповідно не отримують прибутку. Ціності замість плату своєчасно податків відповідно суб'єкту підприємницької діяльності. Також, якщо не помиляюся, не маючи додаткові рішення якісь приймати, будемо бачити, що там буде. Зараз якраз сесія ще проводить Верховної Ради. Прошу. Міський голова наголосив, що свідомі містяни мають працювати за можливості дистанційно, а старше покоління мукачівців закликають залишатись у період карантину вдома.